ебать, тут нахуй взрывается. Бляха, получит тренер. Дистанция между собой, держите, снимайте. Ну, одного підера заїбашили, і далі були чути крики. Чути крики – це десь метрів 100, може, 150. Попасати, правильно? Плюс-плюс. Сторону праву покриє. Праву сторону. А де суки сидять? Та підійшов підер, запутався тут, блядь, все звичайно на. Десь гребня звідти почали хуяти. Ти стань праворуч, там займи позицію, понял? Такі шорохи, такі, поняв, мелькання, нахуй, сразу в нахуй хедшот. Кола, агроном, агроном! Туда, туда! По тропинке, по тропинке! А? Троє, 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 четверо! Да, вони попадали, біжать! Вибігло троє, четверо баранов. Ми, вроді, положили два чи три.